До Хмельницького приїхали голови райдержадміністрацій і фтизіатри районів на обласну нараду з питань протидії туберкульозу і СНІДу. Обговорили, що зроблено протягом минулого року і цьогорічні заходи, які мають покращити ситуацію в регіоні щодо профілактики та розповсюдження цих небезпечних хвороб. Захворювання з всіма клінічними формами склала 53,1 на 100 тисяч населення, що нижче показника 2009 року по області на 10,4%, і ми займаємо по державі з кращої сторони 5-те рейтингове місце. Покращилися показники боротьби із захворюваністю на туберкульоз серед дітей, знизилась смертність від активної форми. Проте в окремих регіонах області епідситуація не настільки стабільна, як хотілося б, кажуть фтизіатри. Відтак, завдання на поточний рік – максимально покращити ранню діагностику хвороби. Необхідне для цього обладнання в області є. Фельдшер – це та людина, яка знає все, що в нього відбувається в селі. І я не повірю те, що ми сьогодні маємо дуже такий негативний казус, коли в нас померла жінка, і про те, що вона не знала, що ніхто не знав у селі, що вона вагітна, то я не вірю в те, що хтось не знає в селі, що Іван чи Петро на другому кінці вже більше 3 місяців кашляє, він виходить. В нього підвищена температура, і він вже 4 неділі не виходить з хати. Швидка втрата ваги, кашель, підвищення температури є підставою для термінового звернення до лікаря. Найкраща ситуація в області із ВІЛ-СНІДом. Станом на початок лютого на обліку перебували 1792 ВІЛ-інфікованих подолянина. Найчастіше зараження відбувається статевим шляхом. Зростає кількість мешканців села, зростає кількість ВІЛ-інфікованих з районів, а не з міст і не з міста Хмельницького. І зростає кількість жінок. Це теж недобрий показник для розповсюдження епідемії. Кількість жінок зростає дуже прогресивно. Кількість померлих від СНІДу становило 53 особи. Залишається смертність на рівні минулого року у нас. У віковій структурі серед померлих вік 30-49 років складає 86%. Цвіт нації. Лікарі констатують, розповсюдження епідемії втримати дуже важко. За поширеністю ВІЛ-інфекції область знаходиться на 17-му місці в Україні, а серед західного регіону – на 1-му. До цього часу в деяких районах не створені кабінети довіри, у яких можна анонімно і безкоштовно пройти обстеження і дізнатися усе про ВІЛ-СНІД. Теофіполь, Білогір'я, Ярмолинці, Летичів, Деражня і місто Нікішин. Значить, ми домовляємося з вами до 1 квітня на наступної координаційної ради по боротьбі з туберкульозом ВІЛ-СНІДом. Ці кабінети довіри повинні бути зроблені. Проблеми ВІЛ-СНІДу в Україні вирішують на державному рівні. Регіони централізовано отримують тести для вагітних і донорів, противірусну терапію. Після півроку лікування хворий на ВІЛ-СНІД стає безпечним для оточуючих. Юрій Курочка, Іван Мовчан, Подільська панорама.